8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Одного українського бійця поранено на сході країни минулої доби. Бойовики атакували 6 разів. На півдні Донеччини в районі Павлополя вели вогонь з мінометів 82-го калібру. Поблизу Красногорівки під Донецьком стріляли ворожі снайпери. Під кулеметним вогнем і шахта Бутівка. На Луганщині зберігається перемир'я. У штабі кажуть, ворог помітно активізував повітряну розвідку. Близько півночі українські бійці збили ворожий безпілотник. Відновити переговори з Росією щодо звільнення українських політв'язнів та заручників, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, розпорядився президент. Про це Петро Порошенко заявив під час візиту на Одещину. В СБУ не виключають, ще один обмін може відбутися в найкоротші терміни. Зараз із допомогою вже звільнених заручників працівники Служби безпеки намагаються з'ясувати долю інших в'язнів, які перебувають в ОРДЛО. Президент підписав закони, що дають старт медичній реформі в Україні. Вона, зокрема, передбачає, що держава має покривати до 80% усіх звернень людей до поліклінік або фельдшерських пунктів. А от для стаціонарного лікування та планових операцій діятиме принцип співоплати. Частину сплачуватиме пацієнт, частину – держава. За стоматологічні послуги для дорослих та звернення без керування лікаря – платитиме сам пацієнт. І ще одна новація. Відтепер консультацію і припис можна буде отримати на відстані за допомогою відеоконференції. Прийняття рішення про підписання закону про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення. Чесно кажучи, це тому я сказав, що це інший закон, є набагато складнішим. Підписуючи його, я підтримую необхідність реформ в сфері охорони здоров'я, важливість дотримання права кожного українського громадянина на якісну медичну допомогу. Але в той же час я сьогодні направив листа нашому уряду і попросив, щоб були розроблені ціла низка заходів, які не дадуть можливість порушити права громадянина. Лікування онкологічних захворювань може бути швидким, недорогим та ефективним. Принаймні, на це сподіваються українські вчені, автори сенсаційної розробки. Вони стверджують, що створили протипухлинну вакцину, яка допомагає значно подовжити життя пацієнтів і навіть зупинити хворобу на ранніх стадіях. Чи дійсно ліки від раку знайдено? Ольга Клюєва з'ясовувала. Це неліченне животне. Ефективність вакцини проти раку дуже показова на піддослідних тваринах. Після введення препарату біоінженерії щурам злоякісна пухлина починає швидко зменшуватись, а за місяць зовсім зникає. Там здоровий, на місці опухолі залишився маленький шрамик, який там буквально через недільку-дві заросте. Дія вакцини, створеної за допомогою біоінженерних технологій, полягає у мобілізації імунної системи на боротьбу з пухлиною. Вже зараз препарат рятує життя сотням пацієнтів. За час роботи над вакциною інститут накопичив дуже обнадійливу статистику. На сьогоднішній день у нас підбиті дані по 10-літній виживаємості пацієнтів, де показано, що применення вакцини увеличує продовжительність життя на 40-50% в залежності від гістологічного типу опухолі, по порівнянню з тими пацієнтами, які отримали класичну терапію. Попри вражаючі результати, вакцину від раку досі не включена у протоколи лікування. Міністерство охорони здоров'я не ліцензує препарат. Поки українські вчені чекають на легалізацію вакцини, їхні американські колеги звітують про розробку аналогічного препарату і називають його проривом в онкології. Цей прорив, я хочу сказати, що ми зробили ще 20 років тому назад. І в нас сьогодні є результати ефективності застосування протипухлинних вакцин в клінічній практиці. І достатньо високі результати. На жаль, наші результати і наші успіхи не всі хочуть чути і бачити для того, щоб його впровадити якомога скоріше в клінічну практику. Наразі українську вакцину застосовують лише для пацієнтів, які погодились на експериментальне лікування. Серед них Валерій Ніколаєнко, який після 3 операцій із видалення пухлин і метастазів, які проте не зупинили хворобу, сподівається лише на нові технології. После того, как я прошел первый курс вакцинотерапии, я стал себя чувствовать значительно лучше. У меня уменьшилась утомляемость, появилась определенная бодрость. И самое главное, у меня появилась надежда на скорейшее выздоровление. За розробку вакцини проти раку минулого року інститут отримав державну премію. Парадоксально, але при цьому ліцензії на застосування препарату в лікарській практиці досі немає. Ольга Клюєва, Іван Єрмаков, новини, телеканал Інтер.
150 тисяч нових випадків онкозахворювань серед українців щороку реєструють лікарі. Один із найважчих – рак щитовидки. Лікують його в Інституті ендокринології у Києві. Ним опікується, зокрема, і благодійний фонд «Відродження». Напередодні свят туди привезли нові телевізори. Ліжко, тумбочка, кнопка зв'язку з лікарем і щільні двері зі свинцю. У таких палатах люди проходять радіонуклідну терапію. Вони приймають радіоактивний йод, який допомагає боротися з пухлиною. Після цього пацієнти самі стають джерелом радіації. І поки фон не знизиться, виходити з палати не можна. 5-6 днів знаходиться в такій кімнаті. Тут питання йому приносять, буфет, тут душова, туалет, ну все, всі умови перебування. Із собою не можна брати ані комп'ютери, ані планшети. Лише невеличкий телефон у спеціальному чохлі. Єдина розвага – телевізор. Тепер усі 10 палат обладнали новими. Душевний комфорт – одна з умов успішного лікування, каже лікар. Важно, потому что пациенты проходят лечение в палатах, где находятся одни несколько дней. Им грустно, чтобы их как-то развеселить, поэтому это приятно, если есть телевизор, который они могут посмотреть. І як-то відвлечься. Фонд уже встановив більше 2000 телевізорів у лікарнях по всій країні, каже лідер «Відродження». Фонд допомагає не тільки онкобольним, і другі лікарні, різні лікарні, да, різних направлень. Ми допомагаємо лікарствами, обладнанням, і медикаментами. І на сьогоднішній день це багато лікарні, це більше 50 лікарні, вот, яким ми допомагаємо, яким ми оказуємо всячеську допомогу. Вот. В основном это помощь в чем-то, в чем они остро нуждаются. Да? То ли это какое-то оборудование, то ли это какие-то медицинские препараты, которые прямо вот сейчас вот необходимы. Да? То ли это какие-то лекарства, да, которые вот сейчас нужны, да? Вот именно в этот момент. Один із напрямків роботи фонду – дитячі онковідділення. Щомісяця їм допомагають ліками, зокрема і на вартісну хіміотерапію. Оксана Григорєва, Леоніда Борін. Новини. Телеканал «Інтер». У Німеччині п'яний українець на фурі спровокував смертельну ДТП. Аварія сталася на автобані неподалік міста Фірзен. Вантажівка протаранила поліцейський легковик та протягнула його по трасі понад 200 метрів. Загинула 23-річна жінка-поліцейська. Ще двоє її колег дістали тяжкі травми. У крові українця медики виявили 2 проміли алкоголю. Зараз він під арештом. Вантажівка на великій швидкості протаранила поліцейську автівку, яка з увімкненими проблисковими маячками зупинилася на узбіччі. Від заподіяних травм на місці загинула 23-річна співробітниця поліції. За життя її колеги зараз борються лікарі. Ще один поліцейський також у тяжкому стані. Затриманий українець після встановлення усіх деталей ДТП постане перед судом. Щонайменше 12 людей загинули і 15 поранені внаслідок пожежі в одному з житлових будинків у Нью-Йорку. За повідомленнями мерії міста, кількість жертв може зрости, адже пошукові роботи тривають і досі. Спалахнуло у п'ятиповерхівці в районі Бронкс. Будинок не оснащений ліфтом. Цей факт значно ускладнив евакуацію. Полум'я гасили майже 200 вогнепорців. Причину пожежі з'ясовують. А в індійському Мумбаї вогонь охопив офісно-розважальний центр. 14 людей загинули, десятки травмовані. Полум'я спалахнуло у пабі на першому поверсі, а згодом менше ніж за півгодини охопило всю будівлю. Локалізувати його намагаються десятки вогнепорців. За попередніми даними, причиною інциденту стало коротке замикання. На даху найвищої паризької висотки встановили батути з видом на Ейфелеву вежу. Оглядовий майданчик найвідомішого з французьких хмарочосів вежі Монпарнас перетворили на гральну зону спеціально до різдвяних шкільних канікул. Розвага входить у вартість вхідного квитка на вежу. Ну і поки що це все. Більше новин о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.